Пацієнт, якому 61 рік, мав напередодні, і в якого протягом попереднього року було проведено досить таке складне оперативне втручання на серці, була заміна клапана. Він контактував з своєю родичкою, яка прибула з міста Нової Каховки, де зараз спостерігається спалах в Херсонській області. Інша пацієнтка, якій 80 років, вона мала контакт з донькою, яка прибула з Росії. Причому факт прибуття доньки ніким не був зафіксований 24 квітня. Вона не поступала під спостереження наших медичних працівників, як прибула з-за кордону. І, на жаль, вона була на самоізоляції, прибула до своєї мами 80-річної. На жаль, мама захворіла. Мама перебувала в міській лікарні номер 1 в тяжкому стані. Також вчора була переведена в інфекційну лікарню. Був пацієнт 44 років, який напередодні прибув з Первомайського району, села Лиса Гора, де також сьогодні у нас в області зафіксовано спалах.